8 ранку на будівельному майданчику поруч із храмом працівники змішують цементний розчин та завантажують цеглу. Настоятель Свято-Покровської парафії протоієрей Дмитро Романків показує проєкт майбутньої церкви. Його подарували громаді благодійники із Івано-Франківщини. Оце якраз південна сторона. Південна сторона. Ми знаходимося зараз от на цій стадії, де арки вже цілого зроблені. І тут якраз вже починається дах. У середині храму у дерев'яній обрешітці стоять 4 колони та арки, які залили бетоном. Йде такий довгий період підготовки, єднання з стінами церкви, з банею, яка буде виходити на купол, на центральний, на перший, на другий. Буде три купола, центральний і два передні і задні. Основна частина споруди матиме 120 квадратних метрів і розрахована на одночасне перебування близько сотні вірян. В цій частині, східній частині, вівтар. Там, де буде престіл, де звершуватиметься саме найбільша основна тайна Євхаристії. І з тої сторони там буде кімната, там вже є кімната, вже, де паламарка, а там різниця і сповідальниця. Будівельний майданчик нині перебуває під відеонаглядом. Щоб все було видно, що робиться, чи ніхто шкоди не робить, чи вандалізмом не займається, адже в нас були такі моменти. Поруч із храмом минулоріч збудували 12-метрову дзвіницю, де вже є 7 дзвонів, та встановлена система «Електронний дзвонар». Звідси Дмитро Романків показує, як виглядатиме вхід у церкву. Його планують оздобити українською вишивкою. Ми хочемо, щоб була вишивка, щоб було видно, що це є церква України. Свято-Покровський храм у Сватовому почали зводити 3 роки тому на пожертви прихожан. За проєктом він буде заввишки 24 метри. Юлія Щербак, новини на Суспільному.